В Одесі нові підозрювані у справі про пожежу у дитячому таборі «Вікторія». Нагадаю, рік тому там загинули 3 школярки. Як повідомили в обласній прокуратурі, про підозру оголосили директорові фірми, що реконструювала корпуси табору. Слідчі вважають, її керівник привласнив понад 400 тисяч гривень, виділених на ремонт. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі, і найближчим часом чоловіка можуть узяти під варту. Загалом у справі про пожежу у «Вікторії» суди розглядають 3 кримінальні провадження. У них фігурують директор табору, його заступник, інспектори ДСНС і колишній віце-мер Одеси.